Благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, сьогодні буде проголошено Слово Боже із послання апостола Павла до римлян, розділ 13, вірші з 11 по 14. Уважаємо. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і задягнімось у зброю світла. Як у день поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та в розпусті, не в сварні та заздрощах. Але задягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Дорогі брати і сестри, колись я чув дуже гарну проповідь на цей текст, і тепер я її завжди пригадую, коли читаю ці вірші. Дозвольте я повторю той приклад, який використав інший пастор. Він пригадав те, що сталося в його дитинстві. В школу приїхав гіпнотизер. Для того, щоб зрозуміти, наскільки ця подія була сенсаційною, треба дещо нагадати. По-перше, це було за радянських часів, а тоді гіпнотизери та екстрасенси справді були дивиною. По-друге, зустріч відбувалася у сільській школі. Отже, можна уявити увесь захват дітлахів, коли почалося шоу. І менші діти, і старшокласники засинали за командою гіпнотизера, але все одно виконували його команди. Чи то про щось розповідали, чи то щось робили, як, наприклад, переходили через річку. Решті дітей в залі було дуже весело, але як неприємно були вражені ті на сцені, коли нарешті, за командою гіпнотизера, вони просипалися. Все, що їм ввижалося, вони зазвичай не пам'ятали, як після сну. Їм також одразу не було зрозуміло, чому вони на сцені та чому над ними сміються. Отже, вони почувались ніяково, їм було навіть соромно. Кожному із нас є чогось соромиться. Чи не так? Уявіть себе на сцені на місці юнака чи дівчини. Що я тут такого наробив? Можливо, я щось наговорив? Чи щось непристойне? Чи виказав секрет? Чи розповів про свій поганий вчинок? Чи просто показав своє справжнє ставлення до когось із друзів чи вчителів? Що ж, коли ми спимо, коли ми знаходимося під гіпнозом, ми собою не керуємо. Коли ми спимо, то ми у своїх снах потрапляємо в дуже чудні, дивні ситуації. Також нам часто сняться якісь нісенітниці чи навіть непристойності. Чому? Бо у сні ми собою не керуємо. Те саме відбувається і під гіпнозом, тільки при цьому хтось, в кращому разі тільки лікар-психіатр, у гіршому гіпнотизер та із ним цілий зал, цілий цирк, спостерігає за тим, що ви робите чи кажете. До речі, гіпноз чи гіпнос буквально перекладається із давньогрецької як сон. Що ж, якщо ми навіть діти Божі, якщо ми знаємо, яким чином ми маємо поводитися, як і що ми повинні казати, всередині нас завжди є щось, що хотіло б керувати нашими словами та вчинками. Це щось хоче, щоб ми вчиняли по-іншому, щоб ми ходили легшим шляхом, аніж нам наказує Бог. І якщо ми навіть залишаємося стійкими та вірними Богу у своїх вчинках та словах, нам практично неможливо дотриматися цієї чистоти у думках. Нам важко втриматися, принаймні, від гріховних пожадань. Але інколи ми не витримуємо цих спокус та починаємо вже і робити щось заборонене заповідями. І дуже прикро, коли ми це перестаємо помічати, та, як ті сновиди. Спочатку безконтрольно починаємо щось робити, починаємо грішити,
А потім цей гріх та нелюбов до ближнього входить у звичку. Але святий Павло та святий Дух закликають нас. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Бо заповіді: не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, і які інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Пора пробудитись від сну, пора вийти із-під гіпнозу світу, з-під гіпнозу гріха. Прийшла пора, як далі каже Павло, відкинути вчинки темряви та задягнутися у зброю світла. Пробудитися від сну. На що ще схожий сон? І з чим його ще порівнюють? Часом із смертю? Сон здається м'якшим, а смерть, саме слово говорить за себе. Не один митець, не один поет, не один філософ задумувалися над схожістю смерті зі сном. І ми також інколи говоримо подібним чином про тих, хто помер, та про тих, хто спить. Спить, як убитий. Або про мертвого кажемо – усопший, покійний. Тобто той, хто упокоївся. Подібне до того, хто спокійно собі спить. Але що там казати про якісь наші побутові вирази, про порівняння між сном та смертю у митців та поетів, коли навіть Слово Боже говорить про сон та смерть подібним чином? Згадаймо початок історії про воскресіння Лазаря. Господь каже: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус. Вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Умер Лазар». Що ж, наша мова багата. І ми можемо пригадати різні вирази, які описують щось несподіваним чином. Кожен народ любить та шанує власну мову, але є визнані класичні мови, які вплинули на інші. Одна із таких – грецька. Мова культури. Мова, яку ще кілька поколінь тому необхідно було знати, щоб називатися освіченою людиною. Але важливіше, що це справді благословена Богом мова. Хоча б тому, що новий заповіт було написано давньогрецькою. І якщо ми навіть і не володіємо нею, то все одно знаємо багато грецьких слів, що потрапили в нашу мову. Ми також знаємо хоча б імена великих давньогрецьких письменників, філософів чи полководців. Ми знаємо із Греції декого, кого навіть насправді й не існувало. Наприклад, давньогрецьких богів – Зевса, Афродиту – Венеру, Арея – Марса. Кожен бог, як вважали греки, відповідав за щось своє. Афродита зі своїм сином Еросом Амуром – за кохання, Арей – Марс – за війну, Посейдон керував морем, ну а за сон відповідав так званий бог Гіпнос. Гіпноз. Що ж про нього відомо? Фахівці із міфології говорять: Гіпнос – бог сну, син ночі і брат смерті, брат богинь долі Мойр та богині помсти Немезиди. На сон і смерть ніколи не дивиться сонце. Гіпнос спокійний, тихий та прихильний до людей, на відміну від своєї сестри смерті.
Уявляєте, сімейка? Сон гіпноз і справді кращий серед дітей ночі. Порівняємо із сестрами помстою та долями, що невблаганно приводять на зустріч із іншою сестрою, зі смертю. Що ж, святий Павло, який, будучи євреєм по плоті, виріс не в Ізраїлі, але в грецькому оточенні, досконало володів і грецькою, прекрасно знав і грецьку міфологію, і грецьку літературу. І Павло разом зі Святим Духом закликає членів християнських парафій і в давньому Римі, і в сучасному Харкові пробудитися від сну, пробудитися від духовного сну, щоб не проспати нам спасіння, бо воно близько, бо з кожним днем ми наближаємося до зустрічі із Господом Ісусом. Отже, пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і задягнімось у зброю світла. Як у день, поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах. Апостол спонукає нас відкинути усі вчинки, що є частиною нашої темної сторони, нашої гріховної природи. Святий Дух заохочує нас пробудитися та побачити, наскільки гріх бридкий. Хоча, коли ми, як та пташка, перебуваємо під гіпнозом змія-диявола, гріх здається приємним. Але що є сімейною справою мами ночі та її діточок? Сну, помсти та долі, зло та смерть. І чи не нагадує це нам інше злочинне угрупування, про яке говорить вже Біблія? Гріх, диявол та та ж сама смерть. І чи легко нам із ними боротися? Чи можемо ми їх перемогти? Неможливо. Особливо смерть. Але якщо ми не будемо спати, але якщо ми відкинемо вчинки темряви, гульню та пияцтво, які природно ведуть до перельбу, розпусти, сварок, заздрощів, і тим більше, коли ми задягнімося у зброю світла, то... Брати і сестри, все одно нам важко перемогти гріх та смерть. Певно, самі ми на таку перемогу не здатні. Але що це за зброя чи броня світла, про яку говорить вірш 12? Відповідь у 14 вірші. Задягніться Господом Ісусом Христом. А догодження тілу не обертайте на пожадливість. Задягніться у Христа. А в іншому місці Павло каже, бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Бо ви всі, що у Христа хрестилися, у Христа задягнулися. І хрещення – не єдине таїнство, яким приходить до нас Господь. Христос також приходить до нас тілом та кров'ю Господньої вечері, щоб ще краще задягнути нас у броню праведності та зробити щит нашої віри ще міцнішим. І Господь також направляє нас у земному житті. Він навчає нас також догодження тілу не обертати у пожадливість. Чи ми не маємо догоджати тілу? Безумовно. Ми повинні перейматися належним станом нашого тіла. Це дуже добре, коли ми підтримуємо тіло доброю їжею та гарними напоями. Але це проблема, коли ми об'їдаємося та пиячимо. Коли таке догодження тілу стає пожадливість та причиною хвороб та смерті. Бог створив людину чоловіком та жінкою. Він поблагословив плодитися та розмножатися нас. Але це гріх, коли пожадливість веде до перелюбу, до зловживання одне одним. Господь дарував нам час для відпочинку. Пам'ятаєте загадку? Що у світі наймиліше? Відповідь – сон.
Але це не добре, коли ми, зловживаючи відпочинком, ледарюємо, та коли ми впадаємо в духовний сон, коли ми забуваємо і Бога, і ближнього. Отже, брати та сестри, пробудімося ж від сну та задягнімося Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертаймо на пожадливість. Амінь. І нехай мир Божий, що вищий від усякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.